Усім привіт! Це огляд на ось такі рум'яна кушон з Аврори. Ну що, погнали? Коли побачила ці рум'яна, я просто була в шоці, що таке продається в Аврорі. Воно ще було по акції. Напевно, коштувало десь 60 гривень. У мене 0,2 відтінок, ще в моїй Аврорі був 0,1 такс. Ого, ось так це запаковано. Таке класне пакування. Вау! Розумієте, це ось так ось натискаєш. Цікаво, який це буде колір, тому що тестерів не було. Так, робимо свотчі. Давайте робимо. Оп. Так, я розумію, ось так. Ось такий колір в мене не виходить. Таке гарне серце. Поки що я нічого не зрозуміла, вони погано набираються на сам спонж, колір, ну такий, але не буду сумувати раніше часу. Зараз зроблю макіяж і подивлюся, як це буде виглядати на обличчі. Так, ну що, настав час рум'ян. Намагаюся максимально, щоб пропитався спонж. І час. У формі серця тут тільки спонж. На обличчі виглядає це так. Зробила світло яскравіше, знаєте, в мене нічого не вийшло. Взагалі серце не відбивалося на шкірі, можливо, я щось не так робила. Самі рум'яна нормальні, але я побрала б, напевно, інший колір в наступний раз, якщо б брала. Так, не знаю, навіщо обіцяти, що буде тут серце, якщо його взагалі майже неможливо зробити, але в цілому непогано. Напевно, поставлю десь 7 з 10. Ось так.